Футболісти Прикарпаття повернулися до повноцінних тренувань. Напередодні спортсмени пройшли медичний огляд та ПЛР-діагностування на COVID-19. І тільки після того всією командою вийшли на поле. Як воно повернутися в звичний режим після двомісячного відпочинку, дізнавалася наша Ольга Нестерук. Тести на COVID-19 зроблено. Якраз на цих кадрах можна наочно побачити, як представники футбольного клубу «Прикарпаття» у повному складі проходили ПЛР-діагностування. Це була одна із обов'язкових умов, аби спортсмени могли повноцінно повернутися до тренувань. Тестування повинні проходити всі. Ми повинні знати, хто в якому стані, чи люди дійсно здорові, тому що зараз багато є випадків, коли не відчувають ніяких симптомів, але, на жаль, заражені люди коронавірусом, тому ми зобов'язані це проходити, тому що ризикувати здоров'ям футболістів і молодих людей ми не маємо права. На початку, як тільки уряд дозволив тренуватися спортсменам, на поле вийшли лише місцеві футболісти, які проживають в Івано-Франківську. Працювали в групах по 10 людей. Зараз до фізичних навантажень залучені всі. Футболіст мусить себе тримати в формі. Напевно, чемпіонат ми продовжувати не будемо, але все рівно у нас є контракти і ми кожен день тренуємося. Жалко, що немає умов тренування, бо ми зараз на запасному полі. Мені подобається, що хлопці з охоткою тренуються, всі здорові, всі заліковували свої травми і хочуть грати в футбол. Футболісти зізнаються, після двомісячного відпочинку вже встигли засумувати за грою. Однак зараз повертатися до звичних тренувань їм доволі непросто. Хоча й вдома займалися за індивідуальною програмою. То, що ти тренуєшся вдома сам, без м'яча, там, не на полі, не відпрацьовуєш якісь тактичні схеми, ну, дуже тяжко. Зараз ще трошки попрацюємо, набігаємо. Зараз великий кілометраж, як бачите, сьогодні пробігли 5 по 300 і видно, напевне, по всіх, що тяжко. Тренуватимуться гравці Прикарпаття до 10 червня. Опісля до кінця місяця відправляться в заплановану відпустку. А вже з липня розпочнуть підготовку до нового футбольного сезону.